завжди молода. І сьогодні у нас свято, 1 вересня у нас знов чекає на учнів світлий, затишний клас. Свято це незабутнє для маленьких діток, що, здається, учора ще йшли в дитсадок. А сьогодні уперше школа їх зустрічає, і на перший дзвоник невдовзі для них пролунає. Світлим святом, бо допоки є діти, допоки є школа, до тих пір буде майбутнє, до тих пір будемо сподіватися, що завтрашній день і майбутнє нашої славної батьківщини України буде славним, добрим і світлим. Особливі слова хочу сьогодні сказати на відстані 10 років один від одного. Це початківцям, це дітям, які прийшли сьогодні перший раз. Перший клас і останній раз для старшокласників, для 11-класників звучав сьогодні перший і буде згодом останній дзвінок. Я ще вітаю малечих з цим святом, бажаю успіхів у навчанні. Перш за все здоров'я, здоров'я вам, здоров'я вашим батькам і близьким, людських рідних стосунків, світлі віри в майбутнє. Щоб у вас було на столі хліб, сіль і добріва, щоб ви мали роботу батьків, щоб ви мали достатньо. Ставити вас, сподіватися на те, що ви даєте себе в дорослому житті. Сім!
передача «Вересня» всегда был важным. Важным для учителей, родителей и учителей и детей. Мы всегда все уважали своих детей, стремились эти, чтобы они учились эти хорошо. И давали им эти в школе и дома наставления, как быть и как строить свою дальнейшую жизнь. Сегодня, в связи с тем, что вы знаете, что комбинат начал работать, работает устойчиво. Естественно, ситуация в нашем поселке должна меняться. Поэтому задача первого хорошо учиться и Подарунки. Что? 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 Что?
страшно. Вважаю закрытым.